Що ж до польських місцевих виборів, то тут партії «Право і справедливість» удалось взяти реванш за вибори парламентські. Згідно з результатами екзит-полу, за даними РМФФМ, партія «Право і справедливість» отримала перше місце і 33,7% голосів. Вона пробула при владі 8 років, зараз вже перебуває в опозиції. Друге місце з невеликим відривом зайняла громадянська платформа 31,9. Партія «Третій шлях», яка є у коаліції з Туском, набрала 13,5%. За ними «Конфедерація», що варто зауважити, партія антиукраїнська, у неї 7,5%, та «Лівиця» 6,8%. Явка склала понад 51%, 51,5%. Другий тур відбудеться 21 квітня. Детальніше ж про результати місцевих польських виборів і про те, як вони вплинуть на розклад сил у середині Польщі, а також на відносини Польщі з Україною, будемо говорити далі. І до головного за день доєднується наш наступний гість Даріуш Матерняк, експерт із безпекових питань і головний редактор порталу Pol.ukr.net. Дякуємо, що доєднались. Доброго вечора. Вітаю. Отож, якщо проаналізувати результати, які ми озвучили і які ви вже для себе, вочевидь, розклали по поличках, про що може свідчити от саме таке розподілення голосів і чи можна говорити про перемогу права і справедливості? No nie, naprawdę to nie można chowować same po przemochu Prawa i Sprawiedliwości. Tak samo ja tu nie może z wami pochodzić, to jest, że ta partia wzięła jako host typu rewanż za wybory parlamentarskie w żowtni minionego roku. Co to muszą w poprzednich wyborach miejscowych, kiedy one odbywały w 2017 roku, za rezultatami tamtych wyborów, majże 6 roków temu, Prawo i Sprawiedliwość mało swoich przedstawników z koalicji w takich regionalnych prawitelstwach na równi województwa, czyli jak w Ukrainie oblasti, w bliższej kilkosti regionów niż zaraz. Na ten moment popry to chorsze Prawo i Sprawiedliwość otrzymało bliższe hołosy niż Chomagiańska Platforma na przykład. Prawo i Sprawiedliwość na ten moment, na skilki znajomo, wtraciło władzę w jeszcze dwóch regionach. To na ten moment Prawo i Sprawiedliwość zaliczaje się na sprawne prawitelstwo w regionalnych parlamentach, jak można skazać, nas nazywają się Sejmik, jak w Ukrainie własna rada, tylko na wschodzie Polski i w oblasti w województwie łódzkomu. To na sprawdy cel dla PiS-u nijaka peremocha, to muszę, bo ono wtraczaje perewagu w dwóch regionach, co odne, druhe na sprawdy prochało w większości wielkich ta średnich miast, kiedy tam gdzie odbywały wybory na prezydenta miasta, czyli typu mera w Ukrainie. To co zwisno nie peremocha Prawa i Sprawiedliwości, co raczej trzeba skazać, je peremocha z tych partii, jaki jest zaraz tak już u władzy u Polski w Sejmie i Senacie. Tak na moją domku można podsumować rezultat tych wyborów. Na ten moment na bazie to choszo znajemy pisla підрахування на цей момент майже 90% голосів. Ну і передбачалося, що якщо Право і Справедливість не зможе отримати такої серйозної перемоги над партією Туска, або навіть, так сказати, над коаліцією, так, яка зараз сформована в Польщі після парламентських виборів, то Туску буде легше керувати країною, бо він зможе опиратися і на місцеві еліти також, бо результаті зараз після парламентських виборів картина виглядає таким чином, що фактично Туск і президент Польщі, вони опозиціонари, так? Вони один другому в опозиції знаходяться, і насправді при такому варіанті шукати важелі впливу дуже складно. Як ви бачите цю ситуацію, як вона може складатися після місцевих виборів, які такі вийде так, що коаліція теперішня парламентська отримає більшість голосів? Як ви зазначили, у великих містах це теж дуже важливо, так? Ми розуміємо, наскільки багато важать мери, наприклад, столиці чи мери очільники великих міст промислових різних регіонів.
Tak, to prawda. Jakby na stosunki między prezydentem a premier ministrem, te wybory one wielkiego wpływu nie mają, bo to jakby dwie można skazać te okremne sprawy. Ale to jest pewna ważliwa rzecz, bo jak trzeba skazać, jak się idzie same pro, nawet możliwe nie prezydenty w miast, nie miasta, a województwa, to regiony, bo to ci obłasny parlamenty, obłasne rady tych naszych regionów, one mają duże ważliwe zadania. To w pierwszą czerwcu rozpodzielenia groszy, tych groszy, jakie je w ich budżetach, a także tych groszy, jakie nadchodzą w ramach finansowania z Europejskiego Sojuszu. To w tym sensie na sprawdę ci wybory duże ważliwe. I jak ci partii, jakie tam mają swoich przedstawników, jakie mają bliższych, jakie przemachają same w tych regionach, mają bliższy wpływ, mają także, jak je spiwpadania partii, jaka je u władzy w Polsce, ta spiwpadania partii, jaka je u władzy w danym regionie, co zwisno sproszczuje wydatkowania groszy i inwestycji na równie regionów i co ważliwe w pierwszym czerwcu z tej toczki zoru takiej finansowej, tak jak jeszcze idę pro odnosy z Europejskim Sojuszem. А якщо проаналізувати результати за регіонами, тобто як розподілилася підтримка, де хто за кого більше голосів віддавав? Ну, coś можна сказати, як завжди. Трошки вийшло так, як кожного разу це виходить за останні 30 років. Тобто захід Польщі та великі міста, вони голосують переважно за ліберальними партіями. Тобто за партіями такими, як Громадська платформа, чи Левіца, чи зараз Третя дорога. Схід Польщі завжди, там де люди більш консервативні, завжди більше підтримують партії консервативні, праві партії, та в тому випадку Право і Справедливість, яке здобило дуже, треба сказати, і знову, як завжди за останні 23 роки, відомі перемоги, чи в таких регіонах, як Підкарпатське, Лубельське, Малопольське, чи Підляське воєводство. Там завжди, де є менше великих міст, менше промисловості, де люди просто заробляють менші гроші. Там завжди ці партії, які мають дещо більш радикальні, консервативні погляди, вони завжди там здобували перемогу. І так це сталося і цього разу. Ну, якщо згадати про курйози цих виборів, так, то сталося так, що у гміні Вільковиці Сілецького воєводства голова Януш Зиманник, який був єдиним кандидатом, до речі, на місцевих виборах 7 квітня, не зміг отримати 40% голосів підтримки. Так? Вийшло так, що за нього проголосували тільки 39,7% тих, хто прийшов на дільниці, а натомість більша кількість людей проголосувала проти нього. То як тоді буде ця ситуація вирішуватися? Гміна лишиться без голови чи як буде далі? Так завжди є, якщо є один кандидат, так буває, що хтось, це виникає з законів, які є на цьому місцевому рівні. Люди голосують за або проти. Якщо проголосували проти, то є тимчасово, має бути визначений комісар, який буде управляти всім, що відбувається в такому регіоні. А пізніше через там, я не знаю, як довго, чи це місяць, чи два місяці, має бути просто ще одне голосування. І там має бути інші кандидати і також, як мінімум, найкраще було б два, але можливо, що знову буде тільки хтось один. І в тому випадку, на кінець, то така процедура, вона може повторитися декілька разів. До цього моменту, аж хтось так на кінець буде обраний головою такого регіону чи міста. До цього моменту це є особа визначена адміністрацією даного регіону, яка управляє всіми справами, які там відбуваються. Ну, це, принаймні, дуже добре свідчить про польського виборця, який не згідний вибирати лише з одного кандидата. Ми знаємо, у нас тут є такі сусіди, які проводять зараз широкомасштабне вторгнення на Україну, так, війну розвели. Вони теж нібито там вибори проводили, кандидати там нібито були різні, але, відповідно, сам себе перепризначив інший кандидат, і всі з тим нормально погодилися. А тут навіть, коли місцеві вибори проходять, кандидат один, поляки кажуть, ні, чекайте, нам потрібен вибір, ми повинні зрозуміти, як рухатися далі. І це позитивна новина про місцеві вибори у Польщі, як на мене.
Ну, але є разом із тим негативні, і попри таку прискіпливість польського виборця, тим не менше Конфедерація набрала 7,5% і лівиця 6,8. Ну, явно проросійські сили у час, коли Росія провадить наймасштабнішу війну, так, від часу Другої світової, і саме з цими силами пов'язували і акції протесту на польсько-українському рубежі. І все одно знаходяться люди, які голосують за провокаторів. Як це пояснити, протрактувати? Ну, на жаль, так, тут в першу чергу йде про Конфедерацію, бо насправді, хоча партія Левіця це колишні, там до цього моменту є політики, які були ще членами комуністичної партії Польщі, ПЗПР, це було ще до 89-го року, там досі в цій партії є такі політики, ale ich насправді не можна назвати проросійськими. Тобто, насправді проблема, якщо є зараз, то є насправді з частиною політики в партії Конфедерація. На жаль, так, є їхні результати на цьому рівні, по якій ви сказали, це 7,5%, які можна було це побачити. Це не відрізняється насправді від результату, який можна було, який та ця партія Конфедерації отримала в виборах парламентарських. Тобто ця підтримка, вона є досить стабільна і не міняється за, не поміняла за останні півроку. Вони не збільшили зараз своїх можливостей. Насправді, це вибори, треба також сказати, що попри цього результату, який є досить стабільним, то так чи інакше це вибори, це не є, звісно, перемога Конфедерації, бо вони пробували своїх кандидатів чи на президентів міст, чи різних районів просувати в деяких містах, таких як, наприклад, хоча б Рзешов, з цих найбільш відомих чи близьких до України. Якщо не помиляюсь, кандидатка від Конфедерації отримала там четвертий чи п'ятий результат. То досить невеликий. Тобто їм не вдало своїх кандидатів насправді просунути в ніякому великому чи середньому місті. Так чи інакше, ця підтримка, вона залишається на цьому рівні, не збільшується. Ну, на жаль, вона є. На жаль, є люди о таких, які мають такі думки, можливо, навіть не проросійські, певно часом більш антиукраїнські, які дослухують до цих настроїв досить радикальних, яких держало є, звісно, в Росії, в російській дезінформації. На жаль, такі явища є зараз. І дуже добре, що вони, ці результати, ці холоси, ці люди є маргінальними і насправді великого впливу на управління ні на рівні регіонів, ні в містах насправді не будуть мати. Це позитивна новина, так, але з другого боку, чи чекати зараз українці і Україні зміну політики Польщі загалом? Бо ми спочатку говорили про те, що щось поміняється після парламентських виборів, так, виграли опозиціонери, зміни не дуже відчутні. Казали, зачекаємо місцеві вибори, все це відбувається перед місцевими виборами, зараз проголосують поляки за свою місцеву владу, трошечки це все вляжеться, розклади будуть зрозумілі, і тоді, можливо, щось знову поміняється. Ми дочекалися місцевих виборів, тепер, але Польща ще не вийшла з виборів, тому що у червні, на початку червня, мають бути вибори до Європарламенту, і там теж буде точно боротьба між теперішніми партіями, які є в опозиції в парламенті Польщі, між собою, хто ж по більшу кількість депутатів до Європарламенту відправить, тож нам, аби зрозуміти, які розклади сил в Польщі будуть, треба дочекатися ще її виборів до Європарламенту, а тоді чекати зміни в співвідношенні України і Польщі у відносинах наших. Чи зараз ви думаєте, може щось почати мінятися після того, як місцеві вибори завершились? Бо розуміємо, що фермери, власне, якби більше заточені під свої округи, так, про ті місця, де вони живуть, ніж питаннями усієї країни. Ну, насправді, так, ви правильно сказали, що у нас цей минулий цей рік, є зараз такий період, що вибори одне за другим. І залишилось дуже добре, що тільки одне ще, тобто до Європейського парламенту. І насправді це, як на цей період, в яким ми живемо, це насправді достатньо цього вже є. Якихось кардинальних змін, чи після цих виборів місцевих, чи після європейських, я насправді не бачу. Тобто не бачу такої
такої можливості, що тут будемо мати якось велику революцію. Така революція, насправді, вона хіба також навіть не є потрібна. Тобто, щодо цих принципових справ, тобто того, що має бути підтримка України, підтримка військова, підтримка зброєю, підтримка на шляху до Європейського Союзу чи НАТО, тут якби сумнівів ніхто не має, якщо йде про головне політичне сили у Польщі. Рішення цих проблем, які зараз маємо з кордоном, з фермерами, з іншими цими темами, про які за останні декілька місяців є досить багато, це питання не революції, не якоїсь кардинальної зміни, а переговорів. Переговорів, які відбуваються між представниками Польщі та України, між представниками урядів, прем'єр-міністрів, президентів і так далі. Це, звісно, є процес. Це має зайняти певен час. Не знаємо, чи це буде ще декілька тижнів, чи декілька місяців. Так чи інакше, тут треба шукати порозуміння. Тільки це питання часу, питання радше еволюції, ніж якоїсь революційної зміни, яка, ну, якої певно теж і не буде. І просто треба чекати результатів цих негоціацій, цих переговорів, які зараз відбуваються. Ну, за одних із таких переговорів так щинився певний собі такий рейвах, тому що замміністра сільського господарства чомусь вирішив ці переговори зірвати. Там, власне, була історія про те, що йшлося вже до якогось компромісу. Обговорювалася пропозиція нашого українського прем'єр-міністра Дениса Шмигаля для того, аби запустити інструмент, за яким Польща змогла би сама регулювати кількість товарів, які Україна може завозити, чи скільки не може завозити. Але коли міністр вийшов, замміністра чомусь почав дуже гостро розмовляти із нашою делегацією, переходячи навіть на крик. І до перемовин це якби сталося не дуже добре, так? Тобто ніякого результату воно не принесло, бо роз'їхалися ні з чим. Але щоб не склалося в нас враження, що всі поляки або не хочуть з Україною мати справи, або є антиукраїнськими, або стоять на кордоні і блокують, бо насправді там ті акції не є аж такі дуже сильно волелюдні. Але от у Варшаві напередодні виборів місцевих прийшла інша акція, іншого характеру. Там пікетували, аби Європейська Унія перестала торгувати з Росією на будь-якому рівні. Так, ідеться про повне припинення торгівлі з росіянами, бо пам'ятаємо ми, що і намагалися блокувати кордон із Росією у Польщі, але щось там не склалося дуже сильно, і перед святами протестуючі роз'їхалися і сказали, ми на свята поїхали, там нічого страшного не станеться з тим кордоном, але в той час український кордон все рівно залишався заблокованим. Ну, насправді так. Треба сказати про те, що взагалі дуже доречним було би зробити так, щоб закінчити взагалі будь-яку торгівлю з Росією. Тільки тут маємо певну проблему. Ми, скажімо, як держава, Польща, ми це можемо зробити, ми це розуміємо, певно більшість це розуміє. Може, не обов'язково фермери, бо, звісно, є певна кількість підприємців, компаній, фермерів, які торгують з Росією, або хотіли би це далі робити. Але це меншість. Це у Польщі якби загальне розуміння цього проблему є. Воно є певно також і в Чехії, є певно в Прибалтиці, і на жаль, певно, над цим закінчується, бо дуже важче переконати наших партнерів, наших союзників, наших інших сусідів, які є на захід від нас, що це така політика є доречною. Іде про Німеччину, частково ще про Францію, про інші країни півдня Європи, які не так дуже сильно це розуміють, не так сильно відчувають і розуміють ці загрози, які виникають саме з торгівлі з Росією. Тобто це має бути процес, тут певно можна говорити про збільшення, розширення пакету санкцій, але на жаль на цей момент, якщо подивитися на політику, на політичні сили, які є у владі або можуть бути у влади, чи навіть в таких країнах, як Словаччина чи Угорщина, ну, на жаль, я не думаю, що вдасться цілком 100% припинити ці економічні стосунки з Російською Федерацією. Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися, поговорити про результати місцевих виборів, принаймні проміжні, так і про можливості того, як можуть нормалізуватися стосунки між Україною і Польщею у плані торгівлі. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день з нами був Даріуш Матерняк, експерт із безпекових питань та головний редактор порталу «Полукрнет».